Тема дня. Радіовимір. У студії Ірина Кразу вітаю наших слухачів та глядачів. ЮА Карпати на студійному годиннику 17 година 17 хвилин. Ми працюємо на трьох платформах. Це радіо, телебачення, також виходимо на ютуб-каналі. Нагадаю, що в ефірі передача «Тема дня. Радіо Вимір». Сьогодні понеділок, 20 січня. Також радіо ЮА Карпати чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 103.6 FM у Верховині. Також Івано-Франківську ви можете нас слухати на хвилі 71.2. 22 січня Управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області проведе семінар про основні вимоги діючого законодавства у сфері контролю за рекламою. Тож, що змінилось у чинному законодавстві у сфері реклами та чи готовий український ринок до нових правил? Про це говоримо із нашою гостею студії, а це завідувачка сектору контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю Управління захисту споживачів Держпродспоживслужби у Івано-Франківській області Валентина Сенчук. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Отже, як ми чули, справді відбулися зміни. 11 грудня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Ось він дозволяє використання порівняльної реклами, власне, про що мова порівняльна реклама, так? Так, дійсно, в грудні місяці і взагалі за останні 3 місяці, я б сказала так, дуже багато відбулося змін, які стосуються саме закону України про рекламу. Щодо порівняльної реклами, то на сьогоднішній день порівняльна реклама була повністю заборонена в медичній галузі і в питаннях фондового ринку. На сьогоднішній день вже відповідно до змін порівняльна реклама дозволена будь-яка, але вона повинна відповідати певним вимогам. Тобто дозволили порівнювати як товари, так і лікарські засоби, так і послуги. Але основне, що суттєвим вже відповідно до закону є більш чітке визначення, як саме подавати рекламу. Тобто прописали, раніше вона була не настільки врегульована, на сьогоднішній день вже прописали певні вимоги, певні властивості, такі, наприклад, як чітке визначення продукції, яка порівнюється, чи певний вид товару, чи якась послуга. Конкретно в такій рекламі потрібно зазначати, з якою фірмою, чи з яким товаром, яким видом продукції порівнюється товар. Не можна імітувати торгову марку іншого конкурента, наприклад. Треба чітко зазначати і чітко в рекламі добросовісно і правдиво зазначати, що саме, чим саме краще один товар від іншого. При тому дотримуватись добросовісної конкуренції, а також чесної підприємницької діяльності. Тобто, щоб не дискредитувати іншу фірму, чи інший товар, чи іншу якусь юридичну особу, чи суб'єкта господарювання. Для того, щоб не ввести в оману споживача щодо якихось властивостей. Тобто, можна порівнювати товар, але порівнювати чесно, сказавши, чим саме один товар краще від іншого, чи ціна, зазначати ціну, що в мене дешевше, хоч такий самий товар, ніж у іншого рекламодавця, чи у іншого там суб'єкта господарювання, чи виробника. Тобто, основна вимога, що порівнювати товар зараз можна будь-який, але порівнювати треба добросовісно. А хто буде, власне, спостерігати, визначати, чи дотримався рекламодавець всіх правил, законів, власне, Держпродспоживслужба в цьому випадку? В такому випадку саме той конкурент, з яким товар порівняли, він може оскаржити це порівняння через суд і вимагати спростування чи визнання недобросовісної того чи іншої, тої чи іншої реклами в судовому порядку. Тобто Держпродспоживслужба не може як орган аналізувати, кращий той товар з таких причин чи не кращий. Але конкурент, якого саме, тому і в законі прописано чітко, треба чітко зазначити, хто виробник, чи чітко зазначити, якої торгової марки, для того, щоб представники іншої сторони могли оскаржити чи протестувати проти тих порівнянь. Вони мають право це довести, от що це неправда. Тому, розумієте, з одної сторони,
Це добре, тому що ми взяли як європейський досвід, так? Це, власне, вимога Європейського Союзу, вимога Європейського Союзу, угу. Так, це як гармонізація нашого законодавства до європейського права, і тому виникла така необхідність дозволити порівнювати товари. Але з тим самим ми можемо, звичайно, що зараз... Надіємося, що цього не буде, але може початися така нечесна, недобросовісна конкуренція. Так? Як гадаєте, чи готовий наш ринок до такого виклику? Ну, боюся сказати правду, але думаю, що не готові ми. Принаймні, будемо бачити, що, як будуть, і будемо надіятись на порядність, добросовісність наших рекламодавців. Чи накладатимуться якісь штрафи у випадку, так, якщо порушено права, так, чи неправильно було порівняно, так, якусь марку? Звичайно, або... звичайно. Навіть на сьогоднішній день от реклама порівняльна, вона була, як я сказала, заборонена в медичній сфері чи в фондовому ринку, але якщо ви пишете, наприклад, такий товар мій найкращий, найкрасивіший, чи найдешевший, так? А це неправдива інформація, це вже є недобросовісна реклама. І навіть якщо наша служба побачить, що от в рекламі використаний такий там найкращий чи найдешевший, і ми побачимо, що це не відповідає дійсності, то також є, як недобросовісна реклама, яка заборонена у нас в Україні, є відповідальність у вигляді штрафних санкцій. Загалом, якщо говорити про сьогоднішній стан, так, реклама в Івано-Франківську, чи з якими порушеннями найчастіше стикається Держпродспоживслужба? Ну, у нас дуже найбільше от порушень якраз у напрямку, як сказати вам, недобросовісної реклами. Оскільки, коли ми рекламодавці зазначають знижки, так, деколи на бігбордах ми бачимо мінус 50, мінус 70, мінус 20. Але не зазначається відповідність так, як закон вимагає, який саме товар, яка попередня вартість, термін дії знижки. Тобто, такої інформації в нас нема, і я вже вважаю, що це недобросовісна реклама, тому що вона може вести в оману особу щодо певного виду товару, на який ця знижка поширюється, яка реальна її ціна. Щоб людина з реклами має побачити рекламу і прийняти для себе рішення, підходить їй цей товар, варто заїхати в той чи інший магазин, щоб купити. Вона вже має мати таку достовірну зразу інформацію. Тобто певний вид товару повинна зазначатись попередня ціна, теперішня ціна і термін дії знижки. Цього у нас не робиться. У нас просто пишуть знижки і зазначають різний розмір знижок. І не вказуючи навіть на який вид товару ця знижка застосовується. Що ж, я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ми говоримо про зміни у сфері реклами та чи готовий український ринок до нових правил. І нагадаю, що на студійному годиннику 17:25, сьогодні понеділок, 20 січня, гість студії, завідувачка сектору контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області, це Валентина Сенчук. Власне, телефон нашої студії – це 75-13-35. Якщо хочете приєднатися до розмови, зателефонуйте. Код міста 0342. Ось, і ми продовжуємо говорити про зміни в законодавстві. Власне, також в грудні стали зміни про... йшлося і про експериментальний проєкт щодо рекламування. Розкажіть, про що мова якраз планується, так, його введення? 11 грудня так, 2019 року була затверджений експериментальний проєкт щодо реклами на радіо. Угу. Цей проєкт має на меті дозволити розповсюджувачам тільки, ну, виключно мова йде про радіо, реклами на радіо, не зазначати ліцензії на певні види товарів. Наприклад, народна медицина, об'єкти нерухомості, цінних паперів, страхових компаній чи банківських послуг, де йде залучення коштів населення, дозволяється не зазначати номера ліцензії і хто видав ліцензії, що було до цих змін. Цей експериментальний проєкт, він розрахований на 2 роки, з 1 січня 2020 по 31 грудня 2021 року. Тобто змін ще, як таких, немає в законі, це є експериментальний проєкт, і тому на радіо дозволили не зазначати цей номер ліцензії і дату видачі на ті товари, які зобов'язані в інших випадках. Тому що якщо така реклама розповсюджується засобом зовнішньої реклами, чи на транспорті, чи в інтернеті,
її ліцензію обов'язково зазначати термін і хто видав саме цю ліцензію чи дозвіл. Але тут слід також звернути увагу на те, що відбулись зміни щодо розповсюджувача, який рекламує такий товар. Тобто, перш ніж рекламувати товари чи види послуг, на які обов'язкова ліцензія чи номер дозволу, розповсюджувач, в даному випадку радіо, чи, якщо є редакція газети, так, раніше вони зобов'язані, перш ніж пустити в рекламу, рекламувати, розповсюджувати певну рекламу, повинні бути мати завірену копію того дозволу чи ліцензії. На сьогоднішній день якраз також у листопаді, в грудні відбулися зміни, і розповсюджувач зобов'язаний перевірити через спеціальні відповідні реєстри, які ведуть перелік тих видачі ліцензії чи дозволу, повинні перевірити, чи є така ліцензія і чи є дозвіл. Тобто ліцензія має бути? Вона обов'язково має бути, і крім того, розповсюджувач, якщо це радіо, як кажуть, чи газета, чи будь-хто, хто бере на себе зобов'язання на розповсюдження реклами, зобов'язані перевірити, чи є вона ліцензія, чи вона діюча, чи вона законно видана. Тобто обов'язок цей ніхто не знімав. Тобто слухач має довіряти тому засобу масової інформації, який слухає. А тим не менше ліцензію можна не повідомляти. Такі нововведення, ну вони в принципі мало що відіграють, я так розумію. Так, чи все ж... тим більше, так як якщо ми проаналізуємо, як вона швидко говориться в рекламі, то ніхто її не може навіть запам'ятати чи прослухати уважно номер тої ліцензії. Таке нововведення просто є зручним, напевно, так, і береже час. Ну, можливо, час. Так, ефірний час. Так. Які ще зміни відбулися з цього часу у рекламуванні? Це ми нагадаємо про 16 січня, а саме з цієї дати в Україні реклама має бути виконана державною мовою відповідно до статті 32 закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Це, що ухвалено було 25 квітня минулого року, 2019-го, і якраз буквально цими днями вже вся реклама мала перейти на українську мову. Але є там одне але, коли може мова виконуватися мовами Європейського Союзу, якщо я не помиляюся. Так, мова йде про друковані засоби масової інформації, якщо вони розповсюджуються ще крім нашої України в іншу країну, то тоді дозволяється використання іншої мови європейських країн. Але на Україні повністю вся реклама повинна здійснюватись українською мовою, особливо на території Івано-Франківської області, тому що є обмеження там, де є нацменшини, якщо офіційно визнана інша мова, там дозволяється. У нас вся мова, як зовнішні, так і в друкованих, на телебаченні, вся має бути українською мовою, виключно українською мовою. Чи зустрічаєте ви, власне, з порушеннями такого правила? Так, зустрічаю. На жаль, у нас дуже багато взяли таку за приклад чи за моду зазначати знижки, писати, наприклад, сали. Так? По магазинах, по вітринах, якщо ми бачимо, то дуже часто це використовують рекламодавці. Вже 16 січня це є заборонено, тільки українська мова. Чи не стиме, власне, рекламодавець якісь штрафи, так, чи якісь, ну, відповідатиме за неправомірність такого рекламування? Так, звичайно, закон України про рекламу передбачає відповідальність у вигляді штрафу. Немає ні попереджень, тільки в вигляді штрафу. Штраф накладається на рекламодавців, на розповсюджувачів чи виробників, хто допустив порушення. Штрафна санкція складається в п'ятикратному розмірі від вартості розповсюдженої реклами, чи виготовленої, чи виробленої, або у разі неподання інформації до 300 неподаткованих мінімумів. І також за саме неподання, також на виконання вимоги органу, 600 неподаткованих мінімумів за ненадання інформації щодо вартості. Отже, такі штрафи будуть нести рекламодавці за недотримання такого закону, так, ось. А я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ми говоримо про зміни, які відбулися у чинному законодавстві у сфері реклами та чи готовий український ринок до нових правил. Власне, телефон нашої студії – це 75 13 35. Якщо бажаєте, можете зателефонувати, дізнатися більше в сфері рекламування, код міста 0342.
Сьогодні понеділок, 20 січня, на студійному годиннику 17 година 32 хвилини. Ми продовжуємо розмову. Власне, планується семінар, так, про зміни, які відбулися, їх багато, так. Кого запрошуєте, що саме розповідатимете на семінарі? Так, 22 січня 2020 року, так, це в середу, у селі Підлужжя, на базі обласної ветлікарні, там приміщення, конференц-залі, відбудеться семінар навчання з метою упередження порушень, з метою такої правової обізнаності наших рекламодавців, виробників і розповсюджувачів, яких ми запрошуємо. Також всіх бажаючих, хто рекламує свою продукцію, чи має бажання прорекламувати, ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь в такому семінарі навчання, де ми розкажемо про зміни до діючого законодавства, розкажемо основні вимоги, загальні вимоги до реклами. Також окремою темою буде сексистська реклама, тобто як уникнути дискримінації, що по відношенню до статі людини, а також особливості рекламування деяких видів продукції. Крім цього, планується зробити практичні такі навчання на завершення, наскільки це засвоювалось, подивитися, як люди сприймають цю рекламу. Всі бажаючі запрошую на 10 годину. Думаю, що буде дуже цікаво і корисно. Я так розумію, що вже й люди відгукнулися, рекламодавці, має бути такий масштабний захід, так. Великий. Думаю, успішно пройде. Про особливості рекламування деяких видів товару. Про що мова, так? Які особливості є в рекламуванні, так, специфіка? Закон України про рекламу передбачає загальні вимоги і особливості якраз рекламування деяких видів товару. Це стосується, наприклад, лікарських засобів, методів лікування, профілактики та діагностики. Дуже багато є вимог щодо такої реклами. Як і від зображення, і попередження самолікування має бути шкідливим, і за порівняй, багато дуже вимог, це велика масштабна така стаття, яку ми якраз будемо обговорювати і на прикладах будемо показувати, як має бути, а як не можна показувати таку рекламу. А якщо людина, можливо, там так, ну, побачила якусь рекламу, так, щось придбала, а це неправдива інформація, або повелась на рекламу, яка не так справді неправдива, чи може якось відстояти свої права, і яким чином можливо відстояти? Ну, звичайно, що, бо найперше треба також звертатись до нас письмовою заявою, щоб ми, якщо завдані збитки внаслідок недобросовісної реклами, також людина потім може звертатися для того, щоб компенсувати собі завдані збитки. А що потрібно мати насамперед? Це чек, потрібно мати це якісь, це щось куплене. Так? Якщо це куплено, так, то обов'язково документ, який підтверджує факт купівлі товару, і вже відповідно. Якщо це було придбано внаслідок недобросовісної реклами, то хоча б зображення сюжету, рекламного сюжету для дослідження. Угу. Тобто такі основні вимоги. Чи звертаються прикарпатці, власне, внаслідок обману якихось рекламодавців, чи є такі випадки? Так, так у нас були випадки, угу. У нас, наприклад, був випадок, людина придбала пенсіонер, так, в соціальній аптеці придбала лікарство, вона подивила, що це соціальна аптека, але пішла в іншу аптеку і подивилася, що там дешевше. Намагалась повернути це лікарство, вона її не прийняла, вона написала, що я побачила, що соціальна аптека, і я вирішила, що там мало бути дешевше. Але соціальна аптека передбачає не те, що там дешевше, так? Соціальна аптека значить, що там для певних категорій осіб можуть бути знижки або діяти якісь програми знижок, програми лояльності, зовсім інші. Якщо людина побачила конкретний товар, де пише знижки, чи у нас найдешевше, чи у нас дешевше, тоді, звичайно, це недобросовісна реклама. Але люди звертаються, все одно цікавляться, знають про такий закон. Ну і багато інших буває випадків. Ми вже говорили так, що про особливості так прикарпатського ринку, чим грішать, і також окремим пунктом у вас ви прописали поняття сексизму в рекламі, тому що це також одне із болючих, напевно, тем. Так. Розкажіть, власне, з якими ще досі стикаються, так, якимись, можливо, проблемами, труднощами. Ну, на жаль, на території нашої області, як минулого року, так і цього року було досить, на мою думку, так багато сексистської реклами.
яку ми досліджуємо, так, відповідно проводимо експертизи, якщо потрібно, і притягаємо до відповідальності. Чи є якась статистика, та скільки було таких порушень, ну, от якихось взагалі вирішених? Сектор, у нас самостійний сектор контролю за рекламою створений вже 2 роки. За цей час досліджено понад 1000 рекламоносіїв, кожному 10-му в 10% від загальної кількості виявлені порушення. І також є багато прикладів від загальної кількості, також, може, 10%, може, трошки більше, тому що реклама не тільки лікарських, є реклама алкоголю, у нас дуже багато, ще пиво, реклами також заборонено у нас є. Але є, попри це, попадають і якраз сексистська реклама. Добре, думаю, будемо завершити. Пані Валентино, тоді ще раз нагадайте, яким чином можна потрапити на семінар, який розповість про зміни у чинному законодавстві у сфері реклами. Ось, і будемо прощатись. Семінар відбудеться, як я вже казала, 22 січня в 10 годині, село Підлужжя, вулиця Шевченка, 1, 2 поверх, конференц-зал. Чи потрібна якась реєстрація попередня? Ні, попередня не обов'язково. Запрошуємо прибути. Тобто всі охочі можуть, так, можуть взяти участь в семінарі. Взяти участь і проконсультуватися, дізнатися більше про зміни у рекламному законодавстві. Так, а я нагадаю, що ми сьогодні говорили із гостем судді, а це завідувачка сектору контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю Головного управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Валентиною Сенчук. Говорили ми, власне, про зміни у чинному законодавстві у сфері реклами та чи готовий український ринок до нових правил. Ще раз переглянути ефір ви можете на нашому YouTube-каналі, а у студії працювала Ірина Кразуб. Хай вам щастить! Тема дня. Радіовимір.